Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин підготувала для вас команда 24-го каналу. Тож одразу все, що на порядку денному нашої країни та світу, починаємо обговорювати разом із вами. Президент України Володимир Зеленський анонсує підготовку до чергового Рамштайну. За його словами, це буде перша зустріч на рівні лідерів країн-союзників України у боротьбі з агресією Росії. Такі слова він сказав у своєму зверненні днем напередодні. Я сподіваюся, що зараз з'явиться у нас змога послухати пряму мову Володимира Зеленського. Ну, а я тим часом нагадаю, що от рівно тиждень залишився до засідання Рамштайн, на якому, я також нагадаю, визначають пріоритети підтримки України, домовляються за озброєння для нашої країни. Але перш за все про ось ці анонси я пропоную послухати пряму мову. І тиждень цей може стати позитивним для нашого захисту, для нашого бачення того, як має закінчитись війна. Ми для цього все зробимо, на 100% зробимо ефективно. Цими днями будуть політичні консультації між нашими командами, урядовці, дипломати. Говоритимуть також військові по наповненню воєнних пунктів плану перемоги. Це те, що може доволі швидко посилити Україну, українські позиції, наш фронт передусім. І все, що зазначено в плані, абсолютно реально для наших партнерів. Є у світі цей ресурс посилення, який дозволить рухатись вперед за формулою миру. Саме в цьому наша мета, наше завдання – гарантувати Україні надійний мир, тривалу безпеку. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Саме так, як передбачена формулою миру. Україні потрібен мир, справжній, справедливий, гарантований захист від війни. Це можливо тільки на сильних позиціях, тільки тоді, коли і наш народ, і наші партнери дійсно об'єднані. А саме для цього ми працюємо. Дякую усім, хто нам допомагає, хто готовий, так само, як і ми, зробити наступний тиждень багато в чому історичним. Володимир Зеленський також відзначає українських воїнів, які теж свого роду готують наступний Рамштайн. Тобто демонструють, що можуть українці, коли мають достатньо зброї і достатньо далекобійності. Глава держави висловив подяку усім воїнам Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, усім, хто демілітаризує російські військові об'єкти. Я хочу подякувати вам, хлопці, за знищення російської воєнної логістики, особливо за влучання по російських військових аеродромах. Це те, що найбільше потрібно. Кожна знищена база російських військових, кожна знищена база російських літаків, кожен знищений склад з авіабомбами – це порятунок життів українців. Це реальна підтримка для фронту. Я також нагадаю, що засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться уже наступного тижня. Адміністрація президента США повідомляла, що зустріч пройде у суботу, 12 жовтня. Це серія дипломатичних зустрічей міністрів оборони та інших представників кількох десятків країн світу, що відбувається для синхронізації та прискорення надання військової зброї Україні для протистояння російському повномасштабному вторгненню та обговорення питань підтримки України після закінчення війни. Ізраїль розширює військову кампанію у Лівані. Про це повідомляє видання Reuters. Масштабні послідовні удари обрушилися на південній околиці столиці Лівану, Бейрут, із пізньої суботи до неділі, повідомили видання очевидці, посилаючись на гуркіт по всьому місту, що викликав червоні та білі спалахи протягом майже 30 хвилин. Ці удари були завдані після кількох днів бомбардувань Ізраїлем передмість Бейрута, які вважалися опорними пунктами підтримуваного Іраном озброєного угрупування Хезболла. Внаслідок атак загинув її лідер Саєд Хасан Насрала та, можливо, його потенційний наступник. Адже джерело Reuters у ліванських службах безпеки повідомило у суботу, що Хашем Сафіддін, потенційний наступник, не виходив на зв'язок з п'ятниці після ізраїльського авіаудару поблизу міжнародного аеропорту міста, який, як повідомлялося, був націлений на нього.
Ізраїльські військові заявили, що ліквідували Насралу під час удару по центральному командному штабу угрупування у Бейруті 27 вересня. Хезболла підтвердила його вбивство. Ізраїль розширює свої дії в Лівані. У суботу він завдав свого першого удару по північному місту Тріполі, повідомив представник Служби безпеки Лівану, а ізраїльські війська почали рейд на півдні. За словами очевидців Reuters, щонайменше 8 ударів сколихнули південні передмістя Бейрута ввечері в суботу, включно з аеропортом, після того, як ізраїльські військові попередили деяких жителів тікати. До нещодавньої активізації обмін вогнем між Ізраїлем і Хезболою був здебільшого обмежений ізраїльсько-ліванською прикордонною територією, паралельно з річною війною Ізраїлю в Газі проти угруповання Хамас. Ізраїльський військовий речник контрадмірал Даніель Хагарі тим часом заявив, що Ізраїль знищив 440 бойовиків Хезболи під час своїх наземних операцій на півдні Лівану та знищив 2000 цілих Хезболи. Ізраїльські наземні операції на півдні Лівану були описані Цахалом як, цитую, обмежені, локалізовані і цілеспрямовані рейди. Країна стверджує, що посилила напад на Хезболу, аби забезпечити повернення десятків тисяч громадян до домівок на півночі Ізраїлю, які зазнали бомбардування угрупування із жовтня минулого року. Цахал заявив, що операції на півдні Лівану будуть розширюватися у міру необхідності, але, як і раніше, армія Ізраїлю має намір завершити їх якнайшвидше упродовж декількох тижнів. Ну, а в першу неділю жовтня маємо свято – День територіальної оборони. Свято встановлене в Україні згідно з указом президента від 30 вересня 2020 року. Міністр оборони України Рустем Умєров звернувся до бійців Сил територіальної оборони з нагоди визначного дня. Далі цитую. «У найвідповідальніший час ви ухвалили правильне рішення стати у стрій зі зброєю в руках, відбиваючи агресію ворога. Ви надійний щит для своїх близьких, своїх рідних, міст та сіл, для мільйонів українців. Ваш героїзм – нагадування про те, що ворог ніколи не зможе розділити нас. Сьогодні тисячі бійців з усіх куточків нашої держави проходять службу у складі Сил територіальної оборони, виборюючи пліч-о-пліч волю та незалежність України». Рустем Умєров також опублікував відео з кадрами бійців Сил територіальної оборони. Далі дивимося разом. Питання висловив і головком Олександр Сирський. Він каже, на початку широкомасштабної збройної агресії Росії проти України люди різні за віком, професією та досвідом взяли до рук зброю. Фермери, вчителі, бізнесмени, актори, журналісти, будівельники, програмісти, науковці мужньо стали на захист України, поповнивши лави сил територіальної оборони Збройних сил України. Підрозділи та частини територіальної оборони з перших днів, не втрачаючи жодної хвилини, прийняли бій з російськими окупантами на околицях рідних для них Києва і Чернігова, Сум і Харкова, Херсона та десятків інших українських міст і сіл. Згодом тисячі українських захисників та захисниць у складі бригад та батальйонів тероборони з різних куточків нашої держави рушили на схід та південь відбивати навалу підступного ворога. Воїни територіальної оборони неодноразово доводили та продовжують підтверджувати свою ефективність та майстерність безпосередньо у боях на найгарячіших напрямках фронту. Український президент Володимир Зеленський також привітав бійців Сил територіальної оборони із професійним святом, назвімо це так. І далі зацитую частину цього допису. Сьогодні День територіальної оборони воїнів і підрозділів, які разом з усіма складовими Сил оборони та безпеки України захищають нашу державу та людей. З перших днів повномасштабної війни тисячі і тисячі воїнів ТРО проявили найкращі риси українського характеру, свою сміливість і відданість України. Захист півночі, столиці Чернігова-Сум, захист Харкова, бої на Донеччині та Луганщині, на півдні нашої держави. Пишаємося кожним, хто справді стійкий. Дякуємо кожному, хто знищує ворога та виборює для України можливість жити. І шануємо пам'ять усіх полеглих у боях за
заради України, говорить український президент Володимир Зеленський. Відповідний допис із кадрами сил територіальної оборони він оприлюднив у своїх соцмережах, зокрема на фото можна побачити 127-му окрему бригаду, 121-му, 122-му, 111-му, 117-му, 109-му, 102-му, і це окремі бригади територіальних територіальної оборони сил оборони України. Ну, бачите, таке свято, коли ми з вами його не відзначаємо, але вболіваємо за наших військових із різних родів військ, сподіваємося на повернення додому і продовжуємо допомагати українським силам оборони, як можемо і чим тільки можемо. Ну, а далі ми з вами переходимо до огляду ситуації на фронтах, адже з нами вже є на зв'язку заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Олесь Маляревич. Пане Олесю, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Я б хотіла розпочати із того, якою зараз є ситуація на вашому напрямку. Звісно, ті деталі, які безпечно озвучувати в етері. Ну, в першу чергу, також приєднуюсь до ваших слів про територіальну оборону. Вітаю з цим їхнім днем. Ми починали теж як територіальна оборона. Зранку прийшли, ми 99% були цивільними. І от зараз в процесі війни стали військовими. Зараз 92-га бригада штурмова. І один з найкращих, можна сказати, підрозділів БПЛА країни. Тепер по ситуації на фронті. Працюємо на двох напрямках. Глибокі Липці, це північ Харківщини, і Куп'янський напрямок. Глибокі Липці ворог вже тривалий час зупинений, руху немає, хоча намагається штурмувати будь-якими засобами можливими. На Куп'янщині ситуація дуже важка. Ворог тисне і хоче вийти до лівого берега річки Оскіл. Що ми дії відбувається майже постійно. Це ситуація важка, як ти сказав, да, робимо свою роботу, наскільки це можливо, ворог зупиняємо і наносимо максимальне враження. Яких цілей, на вашу думку, ворог ось цими штурмами і посиленням штурмів саме на Куп'янському напрямку намагається досягти в такій собі тактичній обстановці? Ну, знаєте, якщо, наприклад, про Харків сказати, про північ Харківщини, то там завдання їх не було вийти на вогневий артилерійський вогонь по Харкову, тому ствольну артилерію. То на Куп'янщині це завдання вийти і захопити весь лівий берег річки Оскіл для того, щоб витіснити сили оборони з того берега. І не далі вже там думати рухатися, як далі. Тому наразі вони рухаються, щоб карти дипстрій побачити, це такий виступ, який вони створили для того, щоб вийти туди. І достатньо близько вже до річки не перебувають. І кидають збій, шалені втрати ворог несе, але намагається рухатися. Це їхня мета – захопити лівий берег річки Оскіл. Поліція Харківської області нині оприлюднила інформацію про те, що у місті Куп'янськ безпосередньо через ворожий обстріл дістали поранення двоє чоловіків. І росіяни атакували саме із FPV-дрона. Наскільки небезпечною ситуація у цих районах залишається саме для місцевого населення, яке все ще залишається у своїх домівках? Знаєте, після деокупації Куп'янська, ми брали участь в деокупації Куп'янська і пішли далі тоді. Навіть тоді, після деокупації, коли ворог був достатньо далеко від Куп'янська, Куп'янськ знаходився під постійною загрозою. По ньому стріляли С-300 ракетами, і потім керовані бомби з'явилися. Наразі туди долітають і FPV-дрони, і ствольна артилерія. То Куп'янськ зараз небезпечне місце, і, звичайно, місцеві мешканці, які там живуть, вони в реальній небезпеці. Тому всі, хто виїхав, і всі, хто ми правильно це зробили, хто не виїхав, ну, адміністрація військова займається цим питанням, щоб людей максимально евакувати. Але завжди залишаються люди, які кажуть, ми зі свого дому не поїдемо. Такі люди є, і вони в небезпеці, так. На жаль, я от також хочу детальніше поговорити і про безпілотники, які зараз є на фронті, які використовують наші вороги. На жаль, ворог вміє вчитися, на превеликий жаль, все ще продовжує мімікрувати деякі тактики українських сил оборони, що стосується, наприклад, дронів камікадзе. Чи могли б ви з нами трохи поділитися тим, якою ситуація з безпілотниками є на вашому напрямку, наскільки ворог намагається насичувати фронти і розвідувальними, і ударними, і дронами камікадзе станом на зараз? Знову ж таки, ті деталі, про які безпечно говорити. Ну, вже відомо факт, що використовує ворог. Ворог використовує дуже потужний, це розвідувальний напрямок. У них літаки-розвідники «Орлан», «Суперкам» та «Зала». Ударні дрони – це «Ланцет». Ударні дрони – це камікадзе-дрони, які вони використовують дуже активно.
І тут же тільки питання, чим це можна подавити, або РЕБом, або іншими засобами. Тож, або літаки розвідники треба збивати, тому що це очі фактично ворога, і по ним він коригує вогонь. Тож ми знаємо, що робити для того, щоб їхній потенціал послабити. Цим ми займаємося регулярно. Якою є ситуація з безпілотниками в українських сил оборони? Знову ж таки, ті деталі, про які безпечно говорити. Знаємо, що там, наприклад, ударних дронів їх завжди не вистачає, так? Тобто їх завжди хочеться нашим військовим більше. Але загалом, чи вдається давати відповідь у цій сфері російським окупантам? Дрони – це в першу чергу не про кількість, а про якість. Тобто це там заяви про мільйон дронів, про 100 тисяч дронів. Це не сприймаю, це завжди важливо, щоб що це за дрон, який виробник, яке технічне оснащення, чи не застаріло воно, і чи якісне воно. Тому такі батальйони, як наш, давно мають свої майстерні, свої лабораторії, R&D-центри. І тут ми дрони доробляємо, перероблюємо так, щоб вони працювали. Щодо кількості, ну от був бій більше тижня тому, вже такі всі про нього чули, де 50 одиниць техніки пішли, пів першої ночі пішли, і до 10-30 ранку пішов бій. І наш батальйон, наші підрозділи і наші друзі з інших бригад, вони мали все необхідне для того, щоб зупинити ворога в той момент. Тобто дуже важливо, щоб дрони ми мали. Дрони маємо, але, звичайно, їх завжди не вистачає. І дронів, і компонентів до дронів. Тому всі, хто дивиться ефір, продовжуйте підтримати ті підрозділи, яким ви довіряєте, результати яких ви бачите, це дуже важливо. Навіть коли ми кажемо, що ситуація стабілізована, це не означає, що війна закінчилася. У нас дуже часто було таке, що ситуація стабілізована, всі молодці. І три дні про нас всі забувають, і у нас закінчуються компоненти, які ми купували за донати, які до нас йдуть. Тож, поки війна, працюємо наполегливо заради перемоги і підтримуємо Збройні Сили України. Бачите, тож на такому моменті я не можу не спитатися у вас на завершення нашої з вами розмови, де шукати актуальні збори Ахіллесу і, можливо, які потреби зараз на порядку денному у батальйону. Що з того, що можуть забезпечити волонтери, на що можуть зробити свій внесок зараз цивільні українці, є от на порядку денному зараз? В соцмережах можна знайти Ахіллес, нашу сторінку, там є реквізити, і завжди, якщо наступні ефіри будете запрошувати, можемо давати наш QR-код, його виставляти на екран. І люди можуть сканувати і підтримувати. Або там є одразу інформація, вона об'єднана і по мобілізації до нашого підрозділу, і по інших питаннях. Тобто ми так комунікуємо дуже активно з людьми, і з тими, хто хоче мобілізуватися, і тими, хто хоче підтримати. Добре нагадування для наших глядачів продовжувати підтримувати українські сили оборони. Я обов'язково. Дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу оборону України від Російської Федерації. Дякую. Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про непросту ситуацію на Куп'янщині. Це Харківська область, де окупанти намагаються посилювати свої атаки. Загалом знаємо, що деякі райони Харківщини, які окупанти атакують, ось так щільно, вони виглядають дуже і дуже погано, тому що ворог буквально продовжує зносити міста і села з лиця землі, чомусь називаючи це звільненням. Знаєте, в голові досі не вкладаються якось ті зруйновані міста і села звільненими можна назвати. Ну, але зрештою, про ті загрози, які з'являються саме для цивільного населення, зараз з вами трохи говоримо, адже у Куп'янську через ворожий обстріл дістали поранення двоє чоловіків. Поліція вже задокументувала наслідки воєнного злочину. Тамтешні правоохоронці розповідають, що вранці неділі 6 жовтня військові Російської Федерації баражуючим боєприпасом типу FPV-дрона вдарили поряд із автобусною зупинкою. Внаслідок обстрілу пошкоджено приміщення магазину та автомобіль. Осколкові поранення отримали двоє чоловіків 68 та 40 років. Останнього доставили до лікарні до обласного центру. На місці події працювала слідчо-оперативна група, криміналісти, її вибухотехніки. Ну і за фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України, але
На жаль, про такі провадження ми з вами дізнаємося кожного дня, бо кожного дня окупанти показують своє нелюдське обличчя, атакуючи у тому числі і цивільне населення. І бачите, усе частіше вони почали використовувати дрони-камікадзе саме для ударів по цивільному населенню. Ми з вами говоримо про те, що такі випадки усе частіше і частіше починають траплятися саме на півдні нашої країни, на Херсонщині. Вони почастішали також на Миколаївщині. І сьогодні попередньої години ми говорили з вами про те, що схожий такий випадок відбувся і у Сумській області, де ситуація залишається також важкою. Але от повідомляють в обласній військовій адміністрації про те, що в Річківській громаді Сумського району росіяни з безпілотника скинули вибуховий пристрій на рейсовий маршрутний автобус Суми-Річки. Внаслідок вибуху отримали поранення троє мирних жителів і пошкоджено маршрутний автобус. Бачите, у випадку Куп'янська це FPV-дрон. Тут ми бачимо, що це боєприпас скинутий із дрону. Ворог не має нічого святого, атакуючи просто, от, ну, подивіться, автобусна якась там зупинка, чи просто цивільна дорога і понівечений росіянами автобус. Таке враження, що в них тепер у кожному автобусі, я не знаю, база НАТО, чи як вони там оце намагаються виправдати себе, але ми розуміємо, що жодного виправдання у них не буде і бути не може. Ну, але про злочини росіян, які вони роблять з цивільним населенням і з українськими містами і селами, ми з вами ще, звісно, поговоримо, тому що, на жаль, це такий у нас ворог. Ну, нічого у нього немає, ні людського, ні святого. Але давайте також оглянемо оперативну ситуацію на полі бою, адже оновлена інформація від Генштабу Збройних сил України вже надійшла. Загалом за добу зафіксовано 169 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 82 авіаудари. Зокрема, скинув 130 керованих авіабомб. Величезна кількість, і ось ці десятки, сотні – це щодня для України обертається сусідство з Російською Федерацією. Крім цього, окупанти задіяли для ураження 1410 дронів-камікадзе і здійснили понад 5 тисяч обстрілів, з них 144 із реактивних систем залпового вогню. На Харківському напрямку ворог намагався 6 разів штурмувати неподалік Липців, Вовчанська та Стариці. На Куп'янському за добу відбулося 22 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Новоосинового, Кучерівки, Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Піщаного, Глушківки та Кругляківки. На цьому напрямку агресор активно застосовував і авіацію. На Лиманському напрямку ворог за підтримки авіації атакував 10 разів, намагався вклинитися в українську оборону поблизу Новосадового, Макіївки, Греківки та Торського. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали 12 штурмових дій російських загарбників поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського та Новосадового. На Краматорському напрямку окупанти атакували 10 разів у районах Ступочок, Часового Яру, Калинівки та Григорівки. На Турецькому напрямку ворог здійснив 15 атак неподалік Дачного та Турецька. На Покровському наші захисники зупинили 30 штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Новотурецьке, Селидове, Крутий Яр, Лисівка та Промінь. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу населених пунктів Селидове та Крутий Яр. Ми з вами знаємо, що ситуація на Покровському напрямку дуже і дуже важкою залишається, як, власне кажучи, і на Курахівському останнім часом, адже там сили оборони відбили 26 атак. Найактивніші окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Костянтинівка та Цукурине. Окрім того, ворог атакував у бік Новоселидівки, Ізмайлівки, Гострого, Максимільян, Катеринівки та Антонівки. На Врем'ївському напрямку ворог здійснив 4 безуспішні штурми українських позицій у районі Богоявленки. На Оріхівському, вже переходимо з вами південніше, окупанти один раз безуспішно атакували у бік Новоданилівки. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації застосовує артилерію і авіацію по районах українських населених пунктів. Однак триває операція у Курській області. Стосовно ось цієї офензиви повідомлення
максимально лаконічне. Вони почали з'являтися нещодавно у Генштабі, але загалом стосовно тієї операції наразі зберігається така собі інформаційна тиша, коли не дуже багато знаємо, але спостерігаємо за тамтешніми здобутками українських військових, вболіваємо. З'явилися тепер збори і на Курську область, так, на військових, які перебувають на тому напрямку. Ну, а окупанти все ще намагаються вдавати, що у них там на Курщині усе відбувається, усе йде по плану, під контролем, які ще там тези вони намагаються використовувати, дуже і дуже велика кількість їх. Тим не менш, наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Слухаємо. За минулу добу авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 артилерійські засоби на вогневих позиціях і 3 склади загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1250 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 21 бойову броньовану машину, 55 артилерійських систем, 49 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 101 автомобіль та 19 одиниць спеціальної техніки окупантів. На цьому моменті, знаєте, коли обговорюємо ситуацію на фронті, та інформація, яку ми споживаємо зі зведень, вона є достатньо такою бюрократичною і сухою, тому що у цифрах воно виглядає по одному, але насправді на деяких напрямках ці атаки, вони тривають цілодобово, і 20 чи 30 атак, штурмів, це все дуже відносно, тому що насправді там один отой штурм переливається в інший. Ми знаємо про велику кількість авіації, також керованих авіабомб, які ворог, на жаль, продовжує запускати на українські міста і села. Тож на цій ноті давайте спробуємо підтримати українські сили оборони, які протистоять ворогу, масштабному ворогу, ворогу, який довший і географічно, і, знаєте, по тих їхніх особових ресурсах, ніж Україна. Але наші військові все ще продовжують протистояти ворогу, як тільки можуть, на різних напрямках. Фронт, він величезний, він просто... Його можна вимірювати сотнями, тисячами кілометрів на тому кордоні, на лінії бойового зіткнення. Я нагадаю вам про збір для Сумського прикордонного загону, які зараз на Сумщині, власне, і перебувають. Збираємо кошти на автівку для цього підрозділу. Надійний пікап їм потрібен, ми такий знайшли, готові додатково оснастити його РЕП-системою для захисту від ворожих безпілотників, а відтак і від ворожої аеророзвідки. Ціна питання 430 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже 88% від цієї суми. Тож я дякую вам за кожен ваш внесок, дякую за те, що продовжуєте допомагати українським силам оборони, а ми з вами переходимо далі до важливих новин, які, власне кажучи, військових і будуть стосуватися. Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Таку постанову, яку розробило Міністерство оборони, ухвалив Кабінет міністрів України. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби, комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб Збройних сил України. Ми максимально ефективно використовуємо мотивацію українців захищати свою державу від російської збройної агресії, даючи можливість потрапити на військову службу саме у той підрозділ, який обрали. Бригади отримали інструменти, про які вже давно просили – проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призов добровольців. Ця постанова є інструментом, що дозволяє суттєво зменшити час рекрутингу і гарантує, що кожен та кожна зможе долучитися туди, де його чи її бажання та вміння збігаються з потребами оборони. Детальніше про важливі зміни говоримо далі з нашим гостем, адже головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Іван Буряк приєднався до нашого етеру. Пане Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися поговорити про важливе.
Мої вітання, слава Україні. Героям слава. Отож, військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Поділіться з нами, будь ласка, як на це рішення відреагували у вашій бригаді і, можливо, які кроки вже провели для того, аби з часом воно запрацювало так, як говорить міністр оборони Рустем Умєров. Безпосередньо ми дуже довго чекали цього рішення. Ми фактично завжди кричали про таке рішення, тому що воно є дуже важливим. Ми працюємо, запустили рекрутинг в своїй бригаді вже понад 8 місяців і маємо там певні результати. І у нас була складність в тому, що ми не могли до кінця бути відвертими з людьми, тому що ми людям давали безпосередньо наші професії, давали їм направлення, але на превеликий жаль, ну там по тій чи іншій ситуації ТЦК, навчальні, тренувальні центри ігнорували наші листи, наше прохання, наші запити на те, що нам потрібен цей бієць, і відправляли їх на ті чи інші підрозділи, де, звісно ж, ну, там і теж все нормально, я не маю на увазі про те, але нам було дуже складно проводити рекрутинг. Тому що коли ти людині розповідаєш про себе, рекламуєш себе, показуєш себе, приводиш йому, там, наводиш йому багато прикладів, і він згідний іти з тобою, а далі він попадає в такий момент розчарування, ну це там сама найбільша ця проблематика ТЦК там на сьогодення, да, ТЦК і суспільства, таке уявлення, ніби ТЦК – це не військові. От, тому що вони там внесли якусь свою дискримінацію безпосередньо військових, ті, які на лінії розмежування виконують свої завдання. Тому для нас це надважлива подія. Ми її дуже чекали і ми дуже тішимося, що вона на сьогоднішній день є і працює. Ми до цього повністю готові. У нас готові рекрут-центри, у нас готові люди, гарячі лінії гарячого зв'язку, де люди можуть отримати будь-яку інформацію. У нас готовий навчальний відділ, у нас готові інструктора, тобто ми з нетерпінням будемо радіти всім реальним і позитивним людям, які нарешті, може, зрозуміють, що їм потрібно ставати до Збройних сил, бо по-інакшому ніяк. Пане Іване, ви зачепили дуже цікаву тему, тема, яка все ще залишається трохи такою новою для нашої країни, це рекрутинг. Коли кожна бригада, насправді, там і в столиці, і в обласних центрах, і онлайн, у режимі онлайн також може розповісти про себе, розповісти про актуальні вакансії, але раніше такого не було. Рекрутинг тільки, по суті, почали запроваджувати. Як можете зараз оцінити ось цю систему рекрутингу, коли відбувається спілкування поміж там добровольцями і військовими, з досвідом, і чи продовжують до війська приходити добровольці зараз? Дивіться, давайте спочатку зрозуміємо, що таке рекрутинг. Рекрутинг – це безпосередньо реклама, де ти себе і позиціонуєш, і ти себе показуєш. Ти можеш показувати себе як із, ну, там, з красивої якоїсь картинки, з красивого відео. Звісно, вже ти розповідаєш свою історію, ти розповідаєш, що ти такий, що ти зробив, ти розповідаєш якусь статистику, ти розповідаєш, які в тебе є вакантні посади. В будь-якому, це, на моє переконання, це взагалі... Ну, це правильні хіти, правильні речі, тому що зараз буде породжена конкуренція. Конкуренція між підрозділами. Будь-яка конкуренція в будь-якому бізнесі, там, ми самі це розуміємо, вона породжує якість і гарну ціну. Ну, конкуренція між іншими. Так само тут буде, це те саме буде відбуватися в Збройних силах України. Тому що кожен підрозділ буде зобов'язаний там вже максимально віддавати максимум із максимума для того, щоб зацікавити чимось людей. Вони вже будуть слідкувати за тим, що як вони відносяться до людей, як воно все йде. Тому що як раніше працювало? ТЦК, навчальний центр. Людей тобі привезли, визначили тобі кількість, ти приїхав, їх забрав. А на сьогоднішній день може кожен доєднатися безпосередньо до нашої бригади, може доєднатися до інших бригад. Ми тут не силоміць нікого не будемо затягувати і не силоміць нікому не будемо там щось говорити. Ну, тут ще є важливим моментом в проблематиці, скажімо, рекрутинга, як на мене, і ну, на моє глибоке переконання, що потрібно все ж таки робити якісь важелі градації в суспільстві, щоб людей не ганяли по вулицях бусиками, а щоб людям просто поставили десь якісь такі певні рамки розуміння, якщо ти сьогоднішній день не приєднаєшся до Збройних сил України, якщо ти дійсно
придатний до служби і не приєднаєшся сьогоднішній день до війни, то в завтрашньому дні ти маєш бути якимось таким людинкою з хрестиком, ну не з хрестиком, з галочкою і неприйняттям його. Я взагалі мовчу про якісь там депутатські посади всіх рівнів, неприйняттям його на якісь державні роботи, на державні служби. Надо якийсь ще механізм. Тому що ми зараз будемо рекрутингом вже тривалий час, якщо показали картинку, робимо відео, розповідаємо, таргетинг, вкладаємо, борди, все, що тільки можемо, але воно десь не до кінця теж працює, коли суспільство не усвідомлює до кінця всієї ситуації. Пане Іване, я б хотіла з вами також поговорити і про те, які вакансії зараз є у вашій бригаді. Ми бачили такі невеличкі спойлери із сайту, але вони стосувалися саме бойових вакансій. От ви говорите про також про конкуренцію поміж бригадами, і мені здається, що воно також справді там знайти людину, яка добре робить свою роботу, яка має досвід, можливо, мала відповідний досвід у цивільному житті. Це справді зараз непросто. От які вакансії у вас зараз є, і за якими людьми, з якими якостями, з яким досвідом, можливо, полюєте зараз от найбільше, так би мовити? Вакансії у нас є різних типів. Звісно ж, найбільше ми націлені, так як зараз війна, вона взагалі змінилася, і ми максимально намагаємося працювати і думати з людьми, і хвилюємося за людей, тому ми шукаємо мотивованих, досвідчених людей. І саме важливе, вакансії в нас всі на колективну зброю. Що це таке? Це артилерія, зенітно-ракетні війська, це противотанкові війська, це роти вогневої підтримки. І найбільше в нас є свій створений великий батальйон безпілотних систем «Чорний ворон», який на сьогоднішній день влучно нищить постійно техніку ворога. Ми набираємо оберти, в нас є і літальні апарати, ми в цьому напрямку дуже сильно розвиваємося. Тому першочергово все, що ми поклали на рекрутинг і покладаємо на людей, це, скажімо так, не прямих піхотинців. Це не тих, що там от ми всіх беремо відразу в піхоту. Ми проводимо навчання, дивимося по їхній морально і взагалі фізичній там підготовці. І найбільше ми шукаємо людей туди для того, що не вистачає вправних пілотів піввідронів, не вистачає вправних пілотів мавіків, скидів, не вистачає вправних операторів стугни, джевеліна, ПТРК, там, це роти ПТРК. Тому ми більше націлені на цю верству, скажімо так, спеціалізації в Збройних силах України, тому що колективною зброєю наша бригада найкраще управляє, вона злагоджена, вона велика, міцна і вона з історією. І от, пане Іване, на завершення також хочу розпитати у вас про підготовку, говорити про те, яких людей зараз потребуєте, і коли йдеться про ось таке озброєння. Чи потрібен якийсь спеціалізований досвід у цивільному житті? Щось знати, щось вміти, чи все ж таки у навчальному центрі допоможуть освоїти певне озброєння? Звісно, найбільш там досвід, який досвід там комп'ютерної справи, досвід комп'ютера. Зараз все комп'ютери, технології, там критичного мислення, аналізу. Там звісно ж, молоді хлопці, які, скажімо, більш молодші, яка в них моторика рук, і там вони можуть краще управляти впівдроном, там чоловіки, скажімо, поважного віку, такі як я, там це вправні оператори джевеліна, там стугни, це ті люди, які можуть там підготувати позицію, виставити розрахунок і влучно відпрацювати по техніці ворога. Тому ми готові до будь-яких, скажімо так, викликів. У нас є окреме навчання на FPV-дрони, є окреме навчання на мавіки, на скиди. І, звісно ж, люди пройдуть базовий рівень підготовки. Після базового рівня вони будуть розподілені вже там по своїм спеціальностям на інші рівні підготовки. Це ще 2 неділі буде додатковий курс. Тобто у нас буде місяць, 2 неділі додатковий курс. Це на наших полігонах, не в районі виконання бойових завдань.
А далі вже після того вони поїдуть в район бойового завдання, в підрозділ, який вони будуть призначені, де вони ще будуть вже, ну, безпосередньо не на самій лінії розмежування, а там за 20-30 кілометрів від лінії розмежування, де вони вже будуть проходити злагодження в своєму підрозділі. І лише тільки після злагодження фізично людина виїжджає на позицію. Тому у нас там складається це мінімум там 40-50 днів. Я дякую вам, пане Іване, за те, що знайшли час для нашого етеру. І дуже сподіваюся, що він корисним буде для наших глядачів і що, що знайдуться добровольці, які зацікавляться тими вакансіями і тією підготовкою і вашою бригадою, про які ви нам розповіли. Дякую вам. Іван Буряк, головний сержант бригади 93-ї «Холодний Яр», був з нами на прямому зв'язку. Про рекрутинг безпосередньо до бригад говорили разом із вами. Дуже хороша зміна, можливо, зроблена вона трохи із запізненням, але все ж таки її ухвалили, і вона вже починає працювати. І це означає, що з бригадами можна піти, познайомитися, поговорити, обговорити досвід тощо. І дуже сподіваємося, що ця міра, вона також зменшить кількість і ПСО, а подекуди і справжніх новин, які крутяться навколо деяких ТЦК, так, тому що цей процес, він є критично важливим зараз для нашої держави. Ну, а для нас з вами є важливим також і завершення нашого етерного часу, лише цієї години, тож буду потрохи робити оту нашу традиційну перерву, але після неї, після кількох хвилин ми все одно зустрічаємося в етері 24-го каналу, тож у жодному випадку не перемикайтесь.